Ти би взяти на поруки. Зараз, пане Омеляне, будьте ласкаві. Пане Андрію, добрий вам вечір. Якщо ви нас чуєте, поспілкуйтесь з нами, будь ласка. Доброго дня, пане Віталій. Доброго дня, шановні доброго колеги. Вечора. Насправді. Більш детально розкажіть нам цю історію і вашу ініціативу. Власне, яка мотивація? Те, що мотивація дуже проста. Те, що сьогодні відбувається з підозрою Омеляном, з його завтрашнім судом, це політична розправа. Це розправа над міністром-реформатором, над українським патріотом. І цинізм дій так званих антикорупційних органів полягає в тому, що якраз Омелян реально бореться з корупцією, постійно б'є в напад. І цілком можна говорити про те, що якраз так зване НАБУ швидше всього і кришує ту тотальну корупцію в Укрзалізниці, в Укравтодорі, в інших державних монополіях. І по суті за боротьбу з корупцією, за стійку жорстку державницьку позицію відбуваються сьогодні політичні репресії проти Володимира Омеляна. Пане Андрію, але наскільки я розумію, буде суд, відповідно він прийме рішення, але якщо суд не піде на вашу ініціативу і, власне, не пристане до неї, які будуть далі дії? Дивіться, я не знаю достатньо добре пана міністра, і він сильна, сильна людина, він не зламається, і він буде боротися за правду, за справедливість, за своє чесне ім'я, зароблене важкою працею на благо України, і ми підставимо йому плече в цій боротьбі. Завтра і я, і багато інших депутатів з нашої фракції Радикальної партії, в тому числі особисто, от скажу вам такий інсайт-лідер наш Олег Ляшко, буде завтра на суді, готовий теж брати міністра Омеляна на поруки. Ні особисто мене, ні нашу команду на загал. Ваш КНЕН не можна запідозрити в симпатії до влади. Ми опозиційна партія, ми в опозиції до чинної влади. Менше з тим, якраз присутність у владній вертикалі таких людей, як Володимир Володимирович Омелян, свідчить про те, що в Україні щось міняється. Це радше виняток. Він справжній реформатор, він справжній державник. Звинувачення, що до нього безпідставні. Десь там колись два тижні жив в не тому будинку, який подобається НАБУ. Ну це, вибачте, пред сівої кобили, це полювання на відьом, це переслідування неугодних. Таким формулюванням юридично безграмотним, де одразу видно в політично мотивованість дій так званих антикорупційних органів, то це 37-м роком попахує вже, шановні. І ми бачимо, що в цілому НАБУ перетворилося остаточно в піар-площадку, в інструмент знищення політичних опонентів. І якраз замість того, щоб ловити реальних корупціонерів, замість того, щоб боротися з багатомільярдними корупціями в державних монополіях, таких як «Укравтодор», як і «Нова», чи такі як «Укрзалізниця», як очолює «Кравсов», чи «Нафтогаз», як і очолює «Кополів», і десятки мільйонів українців через дії цих корупціонерів страждають, НАБУ з ними не бореться. Пане Андрію, ну я зрозумів, дякую вам дуже. Ви хочете сказати і підтвердити тезу, що антикорупційні органи, власне, є зброєю в руках нинішньої влади. І, власне, все це схоже на політичну розправу. Але це був Андрій Лозовий. Дуже дякую. Народний депутат, представник Радикальної партії Олега Ляшка у Верховній Раді.